Дивіться. Через те, що футбольне поле чистили від снігу, матч тернопільської «Ниви» з Кам'янець-Подільським епіцентром розпочався на годину пізніше. Обидві команди, попри намагання атакувати, не забивали. Матч завершився нічиєю 0-0. Ми їхали набирати очки, і тому, зігравши в нічию, це очко, яке в дальнішому буде золотим, можливо, буде золотим для нас. Тому їхали за перемогою, але зігравши в нічию, погода внесла свої корективи, десь поле було не в ідеальному стані, але ми задоволені цією нічиєю. Виконувач обов'язків головного тренера «Ниви» Сергій Задорожний каже, у цьому матчі не могли зіграти кілька гравців команди. Не змогли забити гол. Перший тайм був не дуже гарний в нашому виконанні, другий трошки там вийшов козак, трошки інакше став футбол, в центрі поля трошки наладили, то вже більш-менш агресивніше, більш вперед грали. Але ви розумієте, там перед сьогоднішньою грою там Слива у нас вибув, Дорошенка, ну для нас це дуже вагомі втрати. Ось, тому хотілося перемогти, але очко. Мало просто було агресії. Нападаючі наші дуже беззубо зіграли, там флангові футболісти. Мало передач, мало боротьби попереду, підборів маловато було. Ось, тому така засуха безгальова. Ми нічого там не зазнали практично. Після всіх зіграних матчів 13-го туру тернопільська «Нива» на четвертому місці у турнірній таблиці. Останній матч перед зимовим відпочинком тернополяни зіграють на виїзді з Чернівецькою Буковиною. Гра запланована на 27 листопада. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.